Ці фото та відео нам надіслали жителі Підволочиської громади. Люди кажуть, худоба Миколи Камінського ходить вулицями селища, заходить на їхні сільськогосподарські угіддя. Мені завдали шкоду, його худоба, дуже велику шкоду, бо я там при Лузі живу і все мені поїло, ця худоба. У мене все загороджено, бо приватизовано. От, і бики поламали, йшли через забори, через сітки, покрутили мені 3 соти клубніки, я нову взяла, посадила, купила щепи, розсаду купила, коротше, багато грошей дала. І повністю мені знищили кукурудзу, почти повністю. Моя корова все час на припоні, а від тих биків вона ж припін вривала і тікала до Ігора. Вже тільна корова. Він повиганяв отеперво, але моя в хліві стоїть, бо моя має що їсти. А в нього нема що їсти, таке стадо тримати. Від лютого місяця він вигнав на болото, собі можете уявити. Вони вечором, вночі ревуть, приморозок, сніг йде, дощ. Євген Дацьків – сусід Миколи Камінського. Євген показує своє подвір'я та город. І дивіться, що вони мені з плоту зробили. Бачите, вони перескакують і ось сюди. Сюди вони перейшли, і на сусідські теж, бо є навіть видно копита і тут. Що ми маємо робити? Наталія Федун каже, судиться з Миколою Камінським 2 роки. Жінка зібрала 38 підписів жителів селища, яким, каже вона, завдали шкоди бики. У нас було 8 засідань у Підволочиському, потім він мені подав оскарження на мене в Тернопільській. І 2 тернопільські було апеляційне суда. Когось з моєї, в мою сторону. Це моральний і матеріальний ущерб, це мені заплатив 4 тисячі, і то він мені виплачував півроку. Тепер мені повредили городи, матеріальний ущерб нанесли, люцерню мені стовкли, городи, які посаджені, стовкли. Ну і моральний ущерб, 4 я вже попала в лікарню з проблемами, тому що в мене піднявся тиск, і, звичайно, мені дали ослаження на глаза. Наталія каже, худоба Миколи Камінського завдала травм її корові. Було розірване вухо. І коли бік скакав, була тут гематома в неї. Така велика, величезна, як великий м'ячик. На загальне поле ми не можемо випасати, тому що нападають бики. Одну корову ми випасаємо тільки в себе на городі. Інспектор відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Підволочиської селищної ради Богдан Гац каже, до нього звернулися 36 жителів Підволочиська зі скаргами на Миколу Камінського. Ми зайшли зі сторони іншого сусіда, Паюка Михайла Михайловича. Ми не знімаємо територію Камінського, ми бачимо тільки через пліт, скільки там гною. Гній практично не вивозиться цілорічно. За коментарем щодо цієї ситуації ми звернулися до Миколи Камінського. Знімати його подвір'я він не дозволив та попросив не показувати його обличчя. Каже, утримує 14 корів на 2 власних хатніх господарствах. Виганяє худобу на пасовище ранньою весною. Там вона на вільному випасанні. Є такий аргентинський метод, знаєте, може? Ні, розкажіть. Суть чому? Там, в принципі, випускають дику природу корів, а потім вертольотами заганяють просто на бойню. І все. От просто ціле стадо вертольотом женуть і все. Корова випасається в вільному. Тут навіть той ж самий метод. Цілодобове утримання на пасовищі. Це не заборонено. Я їх до обіду тримаю, бо сніг, даю їм сухе. Вони, в принципі, цей. Все одно не хочуть. Бик один перескочив через пліт, поламав ту саме сніг. Я, в принципі, домовився, що я їм компенсую. Ці от припняті, цих я випускаю, вони тут вільно ходять, вон там от побачите. Худоба не має на чому пастись, тому починаю ламати огорожі, лізти куди попало. Крім того, ще мені там спеціально ламають той ворота, щоб моя худоба виходила. Відносно того, що на город зайшли, правда, зразу пояснюю. Ну, питання в чому? Я, наприклад, от цей загороджую. От тут бачите загороджено. Точно так же там вон місток на українську є. Но справа в тому, що, по-перше, Даньків викошує замість трави. Росте просто кропива, він викошує в кінці травня, замість того, щоб викошувати як по сроку в кінці червня, щоб трава насіяли. Ігор Даньків – місцевий фермер. Він каже, зареєстрований як приватний підприємець та працює офіційно, тримає 40 молочних корів. Розповідає, його худоба травмувалася через биків Миколи Камінського. У мене було пошкоджено 8 корів. Кожна корова повинна була дати мінімум 4 тисячі літрів молока. Я ті корови втратив. Люди, то правда? Ви бачили тут усе? Тепер дивіться далі. Лежить корова з зломаним хребтом.
Привожу, я привожу, люди все бачать, кличу людей, лежить корова. Кажу, хто має за це відповідати? Микола Камінський на це відповідає. Деньки виганяє свою хворобу. Я йому кажу, от тебе корова гуляє, притримай її то саме, щоб туди не гнав, бо там бики. Ні, то саме виганяє туди, а потім до мене пред'являє претензії, що мої бики ганяють корову. Оскільки селищна рада не дає можливості отримати землю, я вже декілька разів звертався, півроку потратив, наприклад, і мені постійно футболи, то мені приходиться займатися особистим селянським господарством, використовувати в якості можливості випасати худобу громадські пасовища. На пасовище зійшлися місцеві жителі. Ті бики в мене були нагороді, в мене є відео, в мене є поліція, в мене є пристарок селища. Так правильно, таке питання, чого твій город відгороджений? А бо я собі загородила! Відкриваєш ворота, я маєш ворота! Я собі загородила! Бо я вже замахалася! Загородила, так як і претензії до моїх! Я дітей не мені поламали, загородила! Під час сварки викликають поліцію. Правоохоронці ситуації не коментують. Він до нас почав кричати агресивно і мене попхав. Я впала. Багато людей бачили, що я впала і викликала поліцію. Ми звернулися за коментарем до Підволочиської ветлікарні. Худоба Миколи Камінського у них зареєстрована, проте не вся, каже виконувач обов'язків начальника Підволочиської ветлікарні Роман Романишин. На сьогоднішній день стоїть 14 голів на обліку ВРХ, корови і бики в тому числі. Вони стали некеровані, він теж їм не може ради дати, тому що це вже... Бугаї рахуються після 4 років, після 2 років то вже рахується не бик, а бугай. Народилося ще троє малих. Він теж не може їм нам дати надати фіксацію тих тварин, щоб ми їх проідентифікували. Не дає нам для фіксації, не надає нам тварин для того, щоб провести весняну диспансеризацію цих тварин, взяття крові. Так далі. Роман Романишин каже, через травмування корови у ветлікарню зверталася жителька Підволочиська. У 22-му році було одне звернення від Федун Наталії Лук'янівної. Її тварина була травмована тваринами Камінського Миколи Миколаєвича. За коментарем ми також звернулися у Підволочиську селищну раду. Ми запитали, чи звертався Микола Камінський з проханням виділити йому землю в оренду. Землі, де селяни випасають худобу у Підволочиську, мають статус зелених насаджень, каже заступник селищного голови Іван Осадчук. Він звертався десь років 3-4 тому, писав на сесію про виділення в оренду землі, але сесія не задовольнила. Це було зібрано з вулиці, там на Збручанська, це колишня Заднішка село таке було, зібрано більше 100 підписів, люди казали не виділяти йому окрему землю. У селищній раді була створена адміністративна комісія, яка розглядає справи, пов'язані з Миколою Камінським, каже Іван Осадчук. За його словами, минулоріч на ній розглянули 39 адміністративних матеріалів. По закону взагалі не можна отримати більше 10 варіант худоби, великої варіант худоби на одному подвір'ї без... якщо ти не оформлений підприємцем, тобто в тебе немає якогось фермерського господарства. Через то він зареєстрував частину худоби на одному домоволодінні, другу частину на другому. Він тримає зараз в одному домогосподарстві більше 10, можна сказати, це невелика рота худоба бугаїв, які взагалі не можна по закону випасати на місцеве, загальне місце користування. Юристка Підволочиської селищної ради Марта Дядик каже, Микола Камінський звертався в суд, щоб зобов'язати селищну раду створити зону для вигулу домашніх тварин. Є закон України про жорстоке поводження з тваринами, в якому дано пояснення, що таке тварина. Надалі це поняття розмежовується на дикі тварини, сільськогосподарські і домашні. Чомусь громадянин Камінський вважав, що його велика рогата худоба – це домашня тварина. Але насправді це не так, це сільськогосподарська тварина, і зобов'язати нас створити вигул, ну, зону для вигулу домашніх тварин звучить смішно, для биків було б дуже дивно з нашої сторони. Ми подавали позовну заяву в суд нещодавно про жорстоке поводження з тваринами, але суд відмовив нам відкриті провадження у зв'язку з тим, в першу чергу, що по статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення суд може розглядати справу лише з наявності протоколу про вчинення адміністративного правопорушення за даною статтею. У нас протоколу не було.
Головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби області Василь Яцинник каже, востаннє перевіряли домогосподарство і тварин Миколи Камінського у 2021 році. Тоді винесли постанову про штраф у 170 гривень. Перевірити зараз умови утримання худоби не можуть, оскільки чоловік не допускає нікого на своє подвір'я. Зможуть лише, якщо буде рішення суду, каже Василь Яцинник. Він не зареєстрований як приватний підприємець, це є дуже важливо, дуже важливо. Якщо це був як фермерський підприємець, тоді ми маємо всі законні підстави вчиняти свої законні дії. І тоді ми маємо вплив. Якщо це є звичайний громадянин України, тобто це вже є інше законодавство, це закон, відповідно, тобто громадянин то відповідає вимогам свого ОТГ і тих прав утримання тварин, які вони їх затверджують. Лілія Лобур, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.